Федір Левченко, політолог, директор Центру комунікативних технологій. З 1999 року учасник усіх виборчих кампаній на різних посадах. Засновник ряду інтернет-видань. Доброго ранку. Вітаємо вас у студії. Давайте спочатку про повноваження, потім вже про дебати обов'язково поговоримо. І перше запитання, воно буде у вас таким, як відділити політичну риторику кандидатів від дійсно їх повноважень як президента? Треба читати Конституцію. 106 стаття Конституції України, яка регулює діяльність президента України, там більше 30 пунктів, які регулюють його діяльність, говорить про його повноваження. І якщо говорити вже про повноваження, то є три основних напрямки повноважень президента України. Перший напрямок – це зовнішня політика, переговорні процеси, домовленості, представлення держави, робота з нашими дипломатами, призначення і так далі. Це зовнішня політика нашого президента. Другий напрямок – це військова справа, особливо в світлі останніх подій. Це призначення міністра оборони, це призначення голови СНБО. Це військові звання і так далі, тому подібне. Дуже багато повноважень якраз у військовій сфері нашого президента. Найбільш цікавий, на те, що більше цікавить людей, еліту, це повноваження у сфері кадрових питань. Так. Тут досить багато цікавих речей. Ну, якщо говорити вже взагалі спочатку, то люди забувають в нас форму державного устрою. Я хочу нагадати, що така невеличка історія. У нас при Леоніді Даниловичу Кучмі у нас була президентська парламентська республіка. У 2004 році у нас повернули до парламентсько-президентської республіки. В лютому 2014-му парламент, знову у нас парламентсько-президентська. У нас постійно оце міняються ці речі. Зараз у нас парламентсько-президентська республіка. Хочуть ще змінити, знову ж таки. Вже від нового президента. Ну, а ви як думаєте, от ваша така суб'єктивна чи об'єктивна думка, влаштовує Україну парламентсько-президентська чи навпаки? Я думаю, переважна більшість українців взагалі абсолютно неважливо, яка в нас. Елітам, да, цікаво. На мій погляд особистий, я думаю, що зараз якраз та система, яка дозволяє не узурпувати президенту України свою владу. Ну, такі деякі речі, наприклад, голови державних, обласних державних адміністрацій, райдержадміністрацій, особливо в світлі події звільнення одеського губернатора, у нас президент призначає голів, але він це робить не особисто. Він це зробить з подання прем'єр-міністр. Тому просто так і не може особистим розчерком звільнити чи призначити. Більш система є. Стримує. Такі речі, як, скажімо так, в революційні якісь епохи, там, керівництво Національної гвардії, внутрішні війська президент не призначає. Він не впливає. Це міністр внутрішніх справ. Взагалі, якщо брати наш уряд, то голову уряду усіх міністрів, окрім міністра внутрішніх справ і закордонних справ, призначає більш коаліція у парламенті. Вона тільки подає президенту, він може або відхилити, знову приймає інші кандидатури. Він не може поставити своїх людей. І це говорить про основну річ в повноваженнях президента. Він така, скажімо так, посада, яка, ну, з великою кількістю, скажімо так, рук, які торгуються. Він торгує постійно в переговорному процесі. Цим переговорним процесом він якраз впливає на багато речей, які навіть і не є в Конституції України. Наприклад, бюджетний процес. Він, бюджетом займається уряд, але президент в своєму, скажімо так, зверненні до парламенту, він може накреслити якісь речі, пов'язані з тими чи іншими показниками у бюджеті. І ці його моменти міністр фінансів обов'язково повинен враховувати в підготовці бюджету України. Тобто і таких речей не визначає, так? Таких речей дуже багато, де він постійно торгується, він спілкується, він домовляється. Це досить багато таких моментів. Чи знають про це наші миколаївці? Давайте подивимося. Ми маємо опитування, що ж знають про повноваження президента мешканці нашого міста. Так. Потім прокоментуємо. Медицинских реформ, потому что медицина наша очень страдает в данный момент.
щоб пенсії були побільше. Ну, не знаю, говорять, що це не від нього залежить. Ну. Пусть стабільність в країні. Перш за все, миру та стабільності в Україні, як в економіці, так і у всіх справах, звичайно. Чесно говоря, от боротьба з корупцією була б неплохо реальна. Тобто, от вона така, яку, ну, чесно говоря, от проблеми з властю більше на містах, ніж якась обща. Це все те, що чекають і всі громадяни. Це, звичайно, поліпшення добробуту, усунення корупції, надання можливостей для людей, для бізнесу, для розвитку і діяльності. Прокуратуру треба замінити, СБУ, все ж, все просрочено те саме, корупцією. Окончання війни, все-таки підняти треба економіку країни. Майже за все, що діється в країні, це одна з головних дієвих осіб виконавчої влади. Ну, він здає закони. Как бы, ну, от такі от повноваження. Я сильно не особо как бы, во власті розбираюсь. Керує всім. За внешню політику, за національну безпеку. Армія, внешня політика. Перше, він головнокомандувач. Ну, по-перше, доведемо забезпечити мир всій країні. Во-первых, назначение силової структури, губернатора. І, ну, я понимаю, що... как бы тут еще Верховная Рада как бы должна, ну, как бы хорошие законы, скажем так, продвигать и хотя бы писать, да, то есть действительно, которые работают, президент может, ну, а если и Верховная Рада их не принимает, ну, это уже тогда вопросы к Верховной Раде. Это зовнішня экономика, это оборона, але в свою чергу президент є не самостійною персоною, в нього є група підтримки, да, є його кабінет міністрів, є міжнародні депутати. Тобто, якщо його позиція буде стосовно змін в країні такою, то він зможе ці пропозиції свої пропонувати і кабінету міністрів, і Верховній Раді, для того, щоб вони консолідовано могли працювати на благо і країни. Маємо такі думки, знаємо, як миколаївці ставляться до повноважень президента. Деякі, звісно, трохи думають, ну, що він видає всі закони, що він за все відповідає. Про закони. Чи має президент право законодавчої ініціативи? Президент має першочергове законодавчу ініціативу. Угу. Він має право подавати законопроекти, які в першу чергу повинні розглянути народні депутати. Також він має право вето. Він може ветувати будь-який закон, повернути його до парламенту. Парламент може або змінити, враховуючи якісь зауваження президента, або подолати вето президента, і далі він вже повинен підписувати даний законопроект. Угу. Він останній станції має підписувати всі закони обов'язково. Угу. Цікаві, до речі, от, і цікаві думки у людей. І, в першу чергу, що я відмітив, це дійсно чекають від президента, це стабільності. Якраз це людина, яка може забезпечити своїми повноваженнями, переговорними різними процесами, якраз стабільність у різних сферах діяльності нашої держави. От, і я зараз думаю, що більш таке актуальне, це про дебати трохи поговоримо, тому що тема... Ні, давайте трішки дебати, буквально через хвилину. Так все ж таки, от, із контексту з обіцянок вирвані, знизити газ у 4 рази, підвищимо пенсії до 10 тисяч гривень, скасуємо податки. Це популізм чи ні? От, і давайте після цього поставимо крапку цьому. Моя думка, що в першу чергу це популізм, з іншої сторони, майбутній президент України в першочергової законодавчої ініціативи може понамагатись, через який час все ж таки ці обіцянки разом з урядом, разом з парламентом понамагатись їх втілити в життя. Якщо буде мати коаліцію, більшість саме свою у парламенті. Тобто все пов'язано. Коаліція і уряд. Дякую. Ну, тепер про дебати. Тепер маємо. Так, отже, про дебати дійсно таке питання, яке стоїть на вухах у всіх. Коли варто давати? Чи раніше за тиждень до виборів, до другого туру, чи пізніше все ж перед самими? От ваша думка? Те, що я бачу, наші виборці, на жаль, до сих пір не знають, що хто такий один кандидат, там Зеленський, і хто такий Порошенко. Навіть так. На мій погляд, дебати повинні пройти якомога раніше, для того, щоб люди змогли обговорити, щоб експерти повинні скласти свою думку про ті чи інші речі, які відбувались на дебатах, проводити їх там за два дні, ну,
Це досить маніпулятивно. Дивіться, закон же не вимагає дебатів. Там прописано, що мають бути дебати, але не буде покарань, якщо вони не відбудуться. І мають закон бути вимагає, в різних формах. Але немає покарання. Так. Тому, ну, громадськість, країна чекає дебатів. І вони можуть пролити якесь світло, хоч подивитись дійсно на цих кандидатів, хоч більше з їх зрозуміти. От ми, до речі, також маємо опитування. Серед миколаївців питали, чи потрібні взагалі дебати, як вони думають, і що вони від них очікують, чи допоможе їм визначитися з кандидатом. Тож пропоную зараз переглянути. Спірне питання. Я думаю, що це зайве. Ми і так достатньо півроку майже була гонка перед виборчим. Ми досить багато бачили виступів. Ну, я думаю, що вони в будь-якому випадку потрібно. Послухати, що, що скажуть. Не знаю, мені все одно. Ну, думаю, треба. Народ щось услышить для себе нове. Це на усмотрення кожного. Потрібне. Я думаю, что нужно показать народу, кто на что способен, и как бы они не должны этим хвастаться, что они участвуют в дебатах, а наоборот должны показать, что они будут делать, как они будут бороться с войной, как они будут там поднимать пенсии или что-то еще. Ну, наверное, уже ничего, они все сказали, как бы, поэтому ничего нового я не услышу. Почути я хотів би в першу чергу реальну програму Володимира Зеленського, який так скандує за свою майбутню, скажімо так, як це сказати правильно, успішність в цій країні, що він за щось робить гарно, то в першу чергу це хотілося б почути. Реальні дії, які він повинен зробити. Можливо, уточнення позиції наших кандидатів по якимсь важливим основним питанням, перш за все для України. На дебатах хотіла б почути правду. Про що правду? Правду про реальне положення діл в країні, про позиції самих сторон. Конкретні питання стосовно стану країни, виходу із кризи, які основні тезиси програм і бачення тих ситуацій, які є наразі у людей. Як він красиво все розкаже, а другий пойме, якщо захоче зрозуміти. На некоторий слой населення, да, я думаю, який услышить щось, що його інтересує. А на вас конкретно? На мене конкретно ні. Ні. Я определился, я как голосовал в первом туре, так и во втором буду голосовать. Я думаю, что ні. Я вже визначився з кандидатом. Я думаю, що могли б змінити, але дебати є предметом для того, щоб почути безпосередню думку. І, звичайно, що дебати – це такі незручні запитання і незручні випади опонентів. І це дасть можливість побачити, як інший опонент реагує. Не знаю, ну, можливо. Так, ну ось побачив, ще одна думка навіть багатьох журналістів, не буду значати яких, що дебати не потрібні. Чому? Тому що один політик досвідчений, і ми його вже бачили 5 років, і він нового нічого не скаже. Другий недосвідчений і буде влаштовувати шоу. Прокоментуйте. Досвідчений чи недосвідчений. Вони обидва кандидати в президенти України. Одні виборці вже зрозуміли, мають свою позицію, інші хочуть уточнити свої, ті чи інші свої позиції. Тому дебати обов'язково потрібні. Це навіть без запитань, мені здається. А ось деякі ще пишуть, я от просто читаю коментарі часто, що люди кажуть, навіщо ти дебати, можна цією передвиборчою кампанією типу дебатуватись. Чи правильно так, чи все ж краще влаштовувати ось? Ще раз, виборча кампанія робиться людьми, політтехнологами, групами підтримки і так далі. Це в більшості випадків, це маніпуляція. Коли кандидат знаходиться один на один зі своїм опонентом і на один на один з державою, багато речей більше видно. І я думаю, це найбільш краще. Ви як думаєте, де мають бути ці дебати? На філії Суспільного чи все ж таки де пропонує один із кандидатів? По закону. По закону. Клас. Гарне завершення. Дякую вам, що роз'яснили. Я думаю, тепер більш усвідомлені знаємо про повноваження. Тепер будемо більше звертати увагу на програми і також трохи про дебати. Федір Левченко, політолог, сьогодні був у нас в гостях.